Леоніде Павловичу, вітаю з приїздом з Америки. Знаю, що ви були у складі української делегації, яка відвідала міжнародну екологічну виставку Earth6. Скажіть, будь ласка, хто ще входив до делегації? Ця делегація була на державному рівні, очолювала цю делегацію голова Державного комітету з енергозбереження України, енергоефективності Ганна Замазєєва. До неї також входили представники декількох і приватних структур, і державних структур. І в складі були також науковці, які представляли енергетичну сферу України. В тому числі з нашого університету було два співробітника. Це я, який є фахівець з енергозберігаючих технологій і енергетичного машинобудування, а також професор Кондратенко, завідуючий кафедрою комп'ютерної інженерії, Юрій Пантелеєвич. Він також в той час уже знаходився в Сполучених Штатах, і ми домовилися, що він під'їде в Даллас для того, щоб взяти участь в цьому міжнародному форумі. Які ідеї були представлені? Це було в рамках Дня Землі. Ось це сувенір, який я привіз звідси, це маленька земна куля. І головні питання, які розглядалися, це вплив енергетики, спалення природних палив, це вугілля, газу і так далі, на вплив на екологію, на те, як змінюється клімат Землі, на те, як зберегти нашу землю від пагубного впливу викопних палив. І розглядалися питання по зменшенню викидів навколишнього середовища, тому що питання зміни клімата, зміни навколишнього середовища, ви бачите і навіть по Миколаєву, по всьому, наскільки змінилося клімат і як міняється і атмосфера, як міняється озоновий шар над нашою поверхнею. Ну, дуже такі питання стратегічні. Крім цього, питання були пов'язані не тільки з такими глобальними питаннями, а й дуже для нас були цікаві питання. Це те, що сьогодні переживає Україна в зв'язку з війною. Ви бачите, скільки у нас було цією зимою проблем, як руйнувалася наша енергетика, що необхідно для того, щоб її відновити. Треба залучати інвесторів, треба обирати ті технології, які дозволять нам пережити і наступну зиму. Тобто питання пов'язані із глобальними такими, тому що в цьому форумі взяла участь фахівці з усього світу, не тільки з України, але окремим таким питанням було якраз питання, пов'язане з енергетикою України. Тому що для нас це дуже важливо, як нам пережити наступну зиму, як нам забезпечити наші енергетичні потреби, як відновити, де нам брати спонсорів, інвесторів для того, щоб змінювати нашу енергетику. Причому мене залучили туди як фахівця, тому що є технології, які можуть працювати в одних країнах з їхніми умовами, економічними, природними, ресурсними і так далі. Є умови України, і нам необхідно було обрати ту технологію, яка буде найбільш прийнятна для наших умов, для нашого клімату, для наших природних ресурсів. Ну, те, що необхідно, так би мовити, прив'язати до наших умов. І необхідно було якраз, і це зробила якраз голова делегації, вона зробила дуже велику доповідь, яка користувалася надзвичайно увагою всіх, тому що після доповіді були, ну, не можу сказати, це не, звичайно, не артисти, але були дуже такі, знаєте, бурхливі оплески, співчуття, люди вставали, вони вітали делегацію від України.
дуже багато підходили, пропонували допомогу, казали, що вони зробили уже для України, що відправили, що планують. Ну, це, крім такого сугубо технічного питання, це було і політичне питання, тому що повинні люди в Сполучених Штатах, які сьогодні дуже багато нам допомагають, бачити безпосередньо людей з України, що вони кажуть, як вони розповідають, які проблеми і так далі. Тому живий отакий контакт, він нічим не може замінити ніякі там онлайн виступи і так далі. Це дуже було така потужний такий захід, який, я думаю, піде на користь України. Які були цікаві зустрічі, події, які ваші особисті враження? Ну, в Сполучених Штатах я не перший раз. Не перший раз. Ця подорож, вона трошки відрізнялася від попередніх, тому що часу було дуже мало. Рішення про поїздку було прийнято буквально за день до виїзду. І в понеділок вже було прийнято остаточне рішення, що треба їхати, тому що виникли питання з іншими учасниками делегації, яким не вдалося отримати візу, не вдалося. Багато чоловіків не можуть виїхати з України. Посольство в Україні не дає візи, необхідно їхати в Варшаву чи в Краків для отримати візи. Тобто виникли технічні питання, по яких довелося, так би мовити, вже підставити плече, їхати, так би мовити, в складі делегації, тому що необхідні були фахівці. І в мене віза є, десятилітня віза, вона в мене діюча, тому для мене не було проблем виїхати за кордон, тому що мені більше 60 років. Питання було тільки в тому, що необхідно було добратися до найближчого аеропорту, з якого літають літаки до Сполучених Штатів. В цьому випадку це був Стамбул. Подорож достатньо важка була, тому що більше доби автобусом треба було їхати до Стамбула, там чекати ще 10 годин до відправлення літака в аеропорту, потім 13 годин літаком до Далласа. Достатньо така важка подорож. 3 дні робочих абсолютно в Далласі і знову 2 доби назад. То такі враження, звичайно, такі, знаєте, робочі враження. Це поїздка не для відпочинку, не для ознайомлення. Хоча цікаві зустрічі були. На цій зустрічі виступала перша в світі космонавт, астронавт Сполучених Штатів з темношкіра, яка через місяць вже знову повернеться на орбіту. Була дуже цікава її доповідь на цьому конгресі, довелося з нею поспілкуватися і сфотографуватися разом. Це цікава була зустріч. Також мені вдалося побувати на тому місці, де загинув президент Сполучених Штатів Джон Кеннеді. Це теж те, що не така уж вона відома річ, що, знаєте, там. Але місце, де загинув Джон Кеннеді, це таке достатньо сакральне місце, яке вдалося відвідати, подивитися, так би мовити, виразити співчуття з приводу загибелі такого відомого і дуже цікавого і поважного президента, як Джон Кеннеді. Таке було. Ну, і крім тих заходів, які були на цьому форумі, це була і виставка, там багато, цілий комплекс заходів було, і доповіді, і виставки, і спілкування, і так далі. Мені вдалося ще відвідати університет Далласа. Це достатньо потужний університет в рейтингу і Сполучених Штатах, і світу. По матеріальній базі я можу сказати, що він не поступається Гарварду, тому що він достатньо такий
серйозний навчальний заклад, потужна дуже матеріальна база. Одним із спонсорів цього університету є Джеральд Форд, колишній президент Сполучених Штатів, який от тільки рік тому відкрив в цьому університеті, вірніше, не відкрив, а збудував уже другий величезний стадіон, який, мабуть, більше нашого олімпійського стадіону. Він живе там поруч з цим університетом, він допомагає фінансово цьому університету, підтримує. Також в цьому університеті я відвідав їхній художній музей. Ну, ви знаєте, вони кажуть, це маленьке Прадо. Прадо, це музей Прадо, знаєте, є в Мадриді. А у них, ну, такий музей, ну, знаєте, він на мене провів велике враження, тому що я був, наприклад, в музеї Гарвардського університету, і Стенфордського університету, і Масачусетського технологічного. Тобто я бачив музеї американських університетів, це на рівні наших великих картинних галерей, музеїв і так далі. Там є картини 15 століття, оригінали. Тобто він теж на мене провів надзвичайне таке серйозне враження. Ну, це як культурна програма. Але головне, про що нам вдалося домовитися з університетом Далласа, це про подачу робіт на гранти по біології. По біології вони дуже зацікавлені, і там є люди, які з колишнього Радянського Союзу, з України нашої, наприклад, Володимир Кличко, ну це не просто його повна тьоска, біологи, які з України, навіть з моєї рідної Черкащини, і вони хочуть разом з нами подати грант на нові дослідження в галузі біології. І у нас тут, я не буду про деталі казати, але у нас є спільні з ними розробки. Ну, спільні, я маю на увазі, що ми цими питаннями займаємося, і вони займаються. І ці питання сьогодні, враховуючи пандемію, вони є актуальними. І я сподіваюся, що нам вдасться отримати грант на подальші розробки в цьому напрямку. Це теж такий може бути конкретний вихід з цієї моєї дуже такої швидкої поїздки до Сполучених Штатів, але довелося там працювати фактично з 8 ранку до 0 годин, тому що після вже всіх засідань, які в Сполучених Штатах закінчуються там о 8-9 годині вечора, вони працюють дуже багато. Зранку до вечора все по графіку, одна зустріч за другою, в одному місці, в другому, а потім ще такі приватні зустрічі, які запрошують на, ну, це у них називається так зване паті, але де збирається якась кількість людей, яку запрошують, і в умовах такої невимушеної такої спілкування дозволяється вирішувати теж і домовлятися про дуже багато питань, де зустрічаються, тебе знайомять там з мільйонерами, які можуть щось допомогти там поставити питання. Ну, я розмовляв про постачу нам медичного обладнання для нашої медичної клініки, для нашого медичного інституту нашого і так далі. Тобто доводилося працювати постійно в спілкуваннях, в засіданнях, в зустрічах і так далі. Тобто напружена така достатня поїздка була. Дякую за інтерв'ю.